На духовних вежбах участвує наш екзарх і владика Кіркеорій Джуджар і коло 20 парохов з нашого екзархату, а будуть ірвати по п'яток 19 юн. А вчора вечору шідзе на святочності з нагоди Швятового дня добродешніх давачок креві уручені 180 награди. За 75 раз дату крев награду достали Мір'яна і Слободан Бучко з Ердевіку і Владимир Торма з Бачинцох, а за 50 раз Браніслава Гарвільчак з Ошиду. Награди уручені і за 35, 20, 10 і 5 раз дату крев. З предзаводу за трансфузію крові з Сримської Мітровиці награденим на їх гуманості задзякувала доктор Снежана Мартинович, а з предлокальної самоуправи начальник Ромко Папуга.